Бачу траву, що померла і не стала по смерті птицею. Бачу тюрму і криницю, що мають однакові наймення. Минулі голоси в магнітофоні, як руді білиці в колесі. Корабель снігів, що у глибоке поле відпливає, давні сліди білиць відносить на собі. Вже прудко ніхто не біжить від сосни до сосни. На вологім піску вже ніхто не танцює екстазно у досвіта. Бачу срібні телеграми хмар, що ніким не підписані. Бо для найтоншого світла, як не шукай, не віднайдеш імені. Воно з-за горбів виринає, і як стріла летить на тіло незаймане. О, хто ти? О, хто? Що вже маєш похмурого мужа? О, хто ти? О, хто? Що вже маєш багато дітей? Віддалась йому вперше в високій траві, серед білого дня, на забутому цвинтарі. Хто ж поверне тепер білі сніги до берега? Хто ж прокаже ім'я для найтоншого світла? Для найтоншого світла, що так запізнилося. Бачу пам'ять її безпритульну, що йде по ріллі навпростець, що затьмило собою міста і снігів кораблі затонулі. Діви блакитних дощів на забутому цвинтарі, покинути нею світлицю, вимивають у черепі. Шлюбний спів цвіркунів увечір і волання сови опівночі зазивають її повернутись додому. Хто згадає ім'я для найтоншого світла, що невчасно впало у високі жита, та ще й рано досвіта перед світом голос плоті зачує на темній стежі 8-літня жона 7-літнього мужа. Бачу її на перші слова, бачу ходу найпершу, бачу найперші любощі, бачу тіло оголене, бачу лице опромінене, що невідривно глядить туди, де вода летюча, туди, де зірок золоті цвіркуни. Ті, що забули дорогу в поле, ті співати не вміли. Знали нічне ім'я, але ж не кохали нікого. Вони квіти лунки тихими псами цькували. Пам'ять їхня сьогодні озивається пошепки. Пам'ять їхня свого пса випускає сьогодні на квіти. Вони всі на одне лице, але не брати вони. Мимо забутого цвинтаря мають дорогу одну. У порожній гробниці хочуть мати її за жону. Але мають ходу повільну. Заки дійдуть, будуть як вітер невидимі, будуть як світло нечутні, будуть землі належати, як і птахи по смерті. Бачу тіло її, що в полоні світлих звуків, що й сьогодні від всіх поодаль, як і колись. Бачу пальці її, що біжать по темніючій шибі, пишуть найменні дзвінки для летючої срібної риби, що з місячних плес відлітає раз і назавжди. Бачу, як жінка прощається з рибою, бачу, як потім іде самотня, обминає срухлявілий час. І його світло темну рипучу гойдалку. У неї жести фатальні, як волосся у блискавки. Її танець весільний має ритми глибокі, що такі, як колодязь зорі.
Бачу Бачу пам'ять її, що що як як вода вода летюча летюча має має крило крило нерухоме. Бачу Бачу сон бездиханний, що його що вона його на крилі несе обережно. обережно. Бачу Бачу вирій вирій душі, що його лише раз надивитися можна, то осінь людська, коли облітає волосся і одяг. А найпершими очі. Бачу осінь таку в останньому дні, якої у білім гіллячі кісток завивають вітри. Тож не спиняйте її, почужіло для вашого тіла, що була од усіх вас наївніша. До неї світло запізнилось, а тьма наступила до неї опівдні. Не спиняйте її, бо то лише вона не спромоглася б на вас народити Спасителя, що навчив би усього боятися потайки. Власну осінь навчив би дивитись безстрашно. Немає осені. Бо ж насправді немає осені, є лише вітер, що забирає тіло та очі, залишає для вас найсутніше, Не те, спиняйте чим її, були ви бо вона насправді. пам'ятає про цвинтар Не і прожито спиняйте високе. її, бо вона пам'ятає про цвинтар, Вона і засвічує прожито місяць. високе вона пам'ятає. І губами засвічує. Вона засвічує місяць собою, Над колискою вашою і губами бачу засвічує її з звуки. плачем. Над колискою Над домовиною вашою бачу її з бачу її зі плачем, сміхом. над домовиною вашою Коли ви бачу засинаєте, її зі сміхом. Вона від усіх вас Лише тоді, щасливіша коли на ви засинаєте, вона від усіх вас Сьогодні щасливіша на Вона вологім відходить піску від вас танцює. танцюючи. І І не каже сьогодні вам, «Прощавай». вона відходить від вас танцюючи. І не каже вам: прощавайте.